Олег поїхав у зону АТО в 2014-му. Служив у 17-й окремій танковій бригаді, попадав під обстріли у Станиці Луганській. У 2015-му повернувся додому. За законом, він має право на 2 гектари сільськогосподарської землі за межами міста. Через єдине вікно подав документи, але не отримав підтвердження на обрану ділянку. У листі від обласного Держгеокадастру йому порадили звернутись наступного кварталу. Документи я подал на землю в апрелі місяці. От прийшов мені відказ з Дніпропетровської Держкомзема, мотивує 413 статтею, яка гласить про зупинення видачі позачергової земельних ділянок учасникам АТО та сім'ям загиблих. Землю іскали ми самі, асоціація. Земельний участок села Лозаватка, но она, этот участок не относится к сельской раде, то есть она державна. Такі листи вже отримали мінімум 12 бійців з Кривого Рогу. А все через постанову Кабінету міністрів України. Вона повідомляє, що одразу необхідно надати землю в оренду фермерам, а лише потім дозволяти приватизацію атовцям. Учасників бойових дій видавати землю лише тільки після того, коли продадуть землю. Тобто квотування 1000 гектар продали, 250 гектар можуть віддати атошникам. Тобто для нас це взагалі ніяк не підходить. Наш Криворожский геокадастр нам все дал. У нас есть экипировка этих земель, полностью все на это. Почему мы у них просим, чтобы те земли, которые мы нашли для себя, чтобы они нам хотя бы их как-то зарезервировали, чтобы мы понимали, что эта земля будет, что наши люди уже их ее получат. Ті, хто отримали відмову, мають змогу оскаржити це у суді. Але вирок стане таким же самим – звернутися у наступному кварталі. Тобто нас загнали в такий цикл, в якому ми подаємо документи, отримуємо відмову, подаємо в суд, опять подаємо документи. І так це може длитися безконечно, розумієте? Віри в те, що вони наладять процес з аукціонами, і з'явиться ця квота, яка удовлетворить всіх учасників АТО, я не вірю в це. Це дуже просто перевірити, тому що у нас є статистика на сайті Держгеокадастру України, в якій чітко показано, скільки було реалізовано прав оренди в минулому році. В обласному Держгеокадастрі запевняють, не можуть надати всі землі одразу ж. Обіцяють, будуть намагатися вплинути на скасування цієї постанови та забезпечити землями родини загиблих бійців. От зайшли пакети документів. Член сім'ї загиблих учасників АТО, то не треба ніяких там виводити якихось лімітів. Якщо це запрацює, а я постійно так само моніторю оці всі звернення, оці весь баланс, як кажуть, від громадських активістів, таких як ви і інших, що все ж таки буде, як наскільки мені відомо, що буде таке пом'якшення і найближчим часом, що оцей ліміт, все ж таки оця квота ось, не буде розпространятися на членів сімей загиблих. У Держгеокадастрі наполягають, бійці можуть звернутися наступного кварталу. Тоді, можливо, землі з'являться, але заяви точно розглянуть. Обіцяти, коли землі з'являться, бійцям АТО не можуть. Давайте не будемо за сроки визначати. Я зазначив, четвертий квартал. Це не буде, я вам скажу, що це не буде не листопад, це не буде грудень, оскільки від нас суспільство вимагає іншого. І я вам кажу це. Сказати вам, коли ви можете отримати землю, я не можу, оскільки питання на сьогоднішній день розглядається на щодо надання дозволу на розробку проєктної документації. Бійці не вірять, що наступного кварталу проблему вирішать. Кажуть, їх знову почнуть годувати обіцянками. Тому військові налаштовані йти далі та звертатись вже безпосередньо до Кабінету міністрів. Галина Ганзенко, Микола Нечепуренко. Підсумки тижня. Перший міський.